Одне із 7 природних чудес Миколаївської області – регіональний ландшафтний парк «Прингульський» – природний заповідник України. Парк розташований у Новобузькому районі. Загальна площа – 3152 гектари. Тут зберіглась одна із найстаріших історичних будівель – садиба Тропіних. Збудована у 1912 році. Дирекція парку вже відремонтувала дах. Для збереження від вандалів частково закладено вікна. Це лише початок робіт, які потребують значних капіталовкладень. На території парку – Свято-Михайлівський храм, Свято-Михайлівського Палагеївського жіночого монастиря, трипристольна 12-купольна церква – пам'ятник архітектури початку ХХ століття. Для його відвідувачів це місце поновлення життєдайних сил з мальовничою природою довкола. У 1968 році на річці Інгул було споруджено дамбу та Софіївське водосховище, що розташоване в межах заповідної території. Потужність верхнього водоскиду – 1245 кубічних метрів за секунду. Вода сульфітно-хлоридного натрієвого типу, збагачена азотом, фосфором, містить значну кількість органічних сполук. Тут водяться в'язь, йорш, краснопірка, лящ та карп. Вода використовується для технічного забезпечення населення Новобузького та Казанківського районів, а також для зрошування та рибальства. Щороку на водосховищі проводять риболовні змагання, а місця вздовж його території облюбували відпочивальники. Тваринний світ регіонального ландшафтного парку недостатньо вивчений. Тут можна зустріти диких кабанів, косуль, зайців, лисиць, фазанів, куропаток. Усі види знаходяться під охороною різних конвенцій, чи входять в охоронний список. Флора території парку Прингульський налічує близько 600 видів рослин, з них чимало лікарських, а 20 видів занесено до Червоної книги України. Величні розсипи каменів з ранньої весни до пізньої осені вкриті мохами та лишайниками. Сам парк заворушує своїми типовими та унікальними природними комплексами, фрагментами цілинного степу, гранітними відслоненнями, водотоками та лісовими насадженнями.